Доброго дня всім глядачам. Сьогодні ми будемо знову різати цим щільом 170-м. Зараз ми поміняємо на ньому цепок, зальємо масло, бензину. Трошки він тут у нас грязненький, ну то нічого. То так має бути. Цеп в нас гострий по твердих породах. Що зараз натягнемо цепок. Тут є спеціальна гаєчка, болтик. Зараз розчешу, щоб було видно. Ось цим болтиком натягуємо цепочок. Крутимо за часовою стрілкою і цеп натягується. Сильно. Ну, ось тако, щоб цеп міг бути натягнутий, і затягаємо два фіксовочних гайки. Не сильно, щоб не зірвати різьбу. Зараз заправимо його і будемо різати. Акуратно, не розлив, саме горлишко, рука набита. Пилку як заводити, думаю, всі знають, ну, на всякий випадок покажу. Зажимається цей гачок до кінця і тумблер в саме крайнє положення. Вона беркнула, це на одне положення доверху, і нажимаємо на крючок. І воно автоматично підводиться ще на один крючок, на одне положення доверху. І тоді заводимо.
Ось як бачите, наш щіль ріже ці дрова без проблем. Цепок гострий. Це в нас дуб. Звісно, він трошки трухлявий. Все, поріжемо ці дрова. Йдемо рубати. Все, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Діліться відео зі своїми друзями, батьками, рідними, щоб підтримувати наш канал. І ми будемо викладати нові відео і будемо вас радувати.